Судові засідання у справі жорстокого вбивства мукачівця Михайла Глеба, якого позбавили життя у під'їзді багатоповерхівки, тривають і досі. Так, 2 лютого у залі Закарпатського апеляційного суду провели відеоконференцію із касаційним кримінальним судом у складі Верховного суду. Сьогодні ми розглядали касаційні скарги прокурора, мою як представника потерпілого і захисника Бішка на ухвалу апеляційного суду і вирок Мукачівського суду. І колеги суддів касаційної інстанції задоволили касаційні скарги потерпілого та прокурора і скасувала ухвалу апеляційного суду з відправленням на новий розгляд. Судове засідання тривало понад 2 години. Після повернення суддів із нарадчої кімнати відеозв'язок обірвався. Попри це рішення суду озвучив адвокат потерпілої. Ми бачили, що так вийшло, казу, що на самому цікавому місці перервалася відеоконференція, але в телефонному режимі в касаційному суді ми повідомили про безпосередньо дане рішення. Суть стосувалася, з мого боку, 2 питань. Перше – це суд апеляційної інстанції не надав оцінки щодо особливої жорстокості. І позиція дана підтримана і прокурором в судовому засіданні. Тому що не може бути такого, що експерт дає певне заключення, його допитують в судовому засіданні, і він дає певні покази, а суд апеляційної інстанції це ігнорує. І другий момент, то, що апеляційний суд не врахував вказівки, які дав Верховний суд у першій постанові. Верховний суд скерував справу на апеляційний розгляд. Перший суд касаційної інстанції так само задоволив нам касаційні скарги і вказав, що все ж таки наявна особлива жорстокість. І апеляційний суд це знову таки проігнорував. От я так розумію, що Верховний суд сьогодні все ж таки надав оцінку цим 2 нюансам кримінально-процесуального закону і відправив знову таки справу на апеляційний розгляд. Мати Михайла Глеба, яка визнана у справі потерпілою, сподівається на справедливе рішення суду у цій справі і вважає, винуватець має відбувати максимальне покарання за те, що позбавив життя її єдиного сина.